Наталя. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Ми не конкретизуємо по першому питанню, але узагальнено, якщо можна, тому що підтвердження ані від ОК Південь, ані від Генштабу немає, але є інформація від, зокрема, британської розвідки, що Україна посилила тиск на Російську Федерацію, їх на контингент мілітарний на лівобережжі Херсонщини. Чи можете ви це підтвердити, власне, в якому це має прояв? Можливо, там щось про Олешки розкажете? Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу. Нагадаю, це основний поки що спосіб нашої роботи бойової, тому що особливість лінії фронту в тому, що вона пролягає руслом річки Дніпро, і після теракту на Каховській ГЕС це русло дуже суттєво географічно і в інших проявах. Це означає, що відповідно і робота ускладнюється, але робота артилерії, робота дистанційних способів впливу на ворога посилюється, тому що і ворог не пасе задніх, вони теж намагаються максимально тиснути на правий берег, на мирне населення. І це стала практика. Зазвичай, коли сили оборони починають активні дії, на будь-яких ділянках фронту ворог починає тиснути на мирне населення, вкриваючи килимовими обстрілами для того, щоб налаштуватися проти сил оборони. Мовляв, за часів руського миру було спокійніше. Але наші люди розуміються на тому, що відбувається, і розуміють напрямок цієї нашої роботи. Ми намагаємось максимально зачищати смугу, як і була для нас надзадача. До того, щоб просуватися, нам потрібно зачистити цю смугу. Зараз ця робота дуже ускладнена ще й наслідками того теракту, який відбувся з підняттям води. На лівому березі, який, нагадаю, значно нижчий за правий, вода ще дуже рясно вкриває багато населених пунктів. Пані Наталя, говорячи про теракти, із ЗС зараз виїжджають російські атомники, інші спеціалісти. Чи бачите ви подібний рух на півострові Крим? Як себе взагалі поводять російські чиновники? Чи вивозять вони родини? Цей процес дуже довготривалий. Він розпочався вже кілька місяців тому і розтягнутий в часі, тому що вони намагаються не спровокувати паніки, вони намагаються це робити максимально приховано, але пильне око наших розвідників і руху спротиву все ж таки фіксує ці процеси, факти. І дійсно можемо говорити про те, що, зокрема, що стосується чиновників тимчасово окупованого Криму, в них навіть знизився, знаєте, такий бюджетно-мародерський тиск. Тобто вони вже навіть не так стурбовані розкраданням бюджету, як вивезенням своїх найближчих і документів, що підтверджують їхні злочини. А щодо логістики і можливості поставок БК, що в цілому із логістикою по особовому складу з території РФ через Кримський міст саме на Крим, ну а в подальшому і відтак на Схід, чи задіяні все ж в цьому питанні морські шляхи по вирішенню логістичних маршрутів? Максимально намагаються використовувати альтернативні шляхи в об'їзд Чонгарського мосту, мають складнощі з транспортуванням, тому що інші шляхи перебувають під вогневим контролем сил оборони або під загрозою застосування сил партизанських. Тому зараз переміщення відбувається невеличкими групками, це ускладнює ворогу логістику, вони намагаються використовувати нічний час, максимально часто підключають засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб упередити виток інформації, розповсюдження цієї інформації. І в цих умовах, звісно, логістика дуже ускладнена. Наразі ми не спостерігаємо активного підвезення сил та резервів, незважаючи на те, що наша робота досить результативна. До прикладу, за минулу добу ми знищили 3 польових склади боєприпасів у ворога на лівому березі, але підвезення снарядів поки що вони не очікують. Пані Наталя, після обстрілу Чонгарського мосту росіяни намагаються використовувати шлях через Армянськ. І чи є у нас можливості сьогодні завадити їм в цьому? Ми максимально делікатно тримаємо вогневий контроль над цією ділянкою для того, щоб не розкривати своїх потужностей, але здивувати ворога в певний час. Дочекаємось. А щодо Антонівського мосту, там триває контрбатарейна боротьба, ви про це вже говорили буквально напередодні, але чомусь подробиць не розкриваєте. Взагалі, які перспективи по знищенню ворожих позицій по цьому напрямку? Все ж остаточне. Ворожі позиції ми зачищаємо, ворог з дивовижною впертістю повертається на них і намагається розгорнути знов, тому що їм треба виконувати їх наказ і зімітувати хоча б тут якусь таку бурхливу діяльність, яку вони не можуть продемонструвати, до прикладу, на Запорізькому і Східному напрямку. Тому ми продовжуємо роботу з зачищення цієї території в контрбатарейний спосіб. Ворог чинить опір досить потужний і навіть кількість обстрілів намагається зростити. За минулу добу майже світловий день майже 50 обстрілів, вночі близько 40. Таким чином, доводячи за добу кількість обстрілів до 90, ворог знов виходить на ті позиції показників цих обстрілів і досить міцних таких. І знов застосовує авіацію, керовані авіабомби. Минулої доби вже були спрямовані і на сам Херсон. Повертаючись до розмови про Крим, чи спостерігаєте ви ще більш активне мінування підступів до півострову і зведення там монолітних фортифікацій? Немає такої активної роботи, яка була ще 2 місяці тому. В принципі, я ж вже казала, що бюджетні засоби вже в них опановані, бюджетні кошти, і більшого нема. Ентузіазму також немає, ентузіазм більше спрямований на виїзд, і через це потужності Кримського мосту перенавантажені, і там довготривалі черги, контроль і додаткові перевірки, тому що дійсно вони занепокоєні активністю і партизанського руху в тому числі, і розумінням того, що налаштовані рубежі оборони, які вже на сьогодні існують на території Криму, це в принципі ось і все. Більшого вони зробити і запропонувати не можуть. На сам кінець в центрі спротиву повідомляють, що через підрив Каховської ГЕС, через те, що в воду Дніпра потрапляють і рештки складовищ, могильників, може розпочатися епідемія. Я поєднаю два в одному. При здійсненні можливого чергового жесту доброї волі на півдні росіянам, якої шкоди довкіллю вони ще можуть, за вашими прогнозами, оцінками, завдати людям, які там живуть? Не можна забувати про загрозу, якою вони теж гралися, шантажували. Це Кримський титан, це хімічне підприємство, яке в 2018 році вже мало в своїй історії такий факт викидів. І, в принципі, люди дійсно постраждали. Цілком імовірно, що ворог може застосувати і в цьому випадку такий техногенний шантаж, і не тільки шантаж, а вдатися до теракту. Тому відповідні заходи вживаються, ми усвідомлюємо ту небезпеку, яка може бути за цим, але все ж таки працюємо на тому напрямку, щоб вони були надто зайняті власною евакуацією, щоб утворити ще щось. Пані Наталя, дякуємо, що традиційно долучилися до нас у цій порі. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами в ефірі. Просто зараз